Україна не причетна до атаки безпілотниками Кремля. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Каже, в цьому немає жодної стратегічної цілі. Натомість Росія, ймовірно, готує масштабні терористичні акти і намагається їх виправдати. Ніякої воєнної цінності в таких діях не існує. Нам, безумовно, важливо знищувати всі російські військові об'єкти на окупованих територіях для того, щоб пришвидшити деокупацію цих територій. В цьому є стратегічний задум. Все інше буде трактуватись Російською Федерацією як терористичні акти, які дозволять Російській Федерації виправдати свої масштабні терористичні удари по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі в Україні. Палає на тимчасово окупованій території Донеччини. У соцмережах поширюють відео і світлини. Кажуть, бавовна сталася на російському складі боєкомплекту в районі Моспіного, що біля Донецька. На фотографіях, які оприлюднили у мережі, можна побачити сильну пожежу, а на відео чутно звуки вибухів та видно стовп диму. Містечко окупували ще 2014-го. За даними розвідувальної спільноти «Інформнапалм», на території аеродрому Моспіно росіяни влаштували базу для армійських безпілотників. Не виключаємо, що бавовна гуляє десь у тому районі. Підліток, який вчинив стрілянину у школі Білграда, заздалегідь склав список осіб, яких планував убити. Хлопець також намалював ескізи класних кімнат, повідомила на брифінгу сербська поліція. Напад школяр готував місяць. Стріляв із батькового пістолета, який зберігався у сейфі. Спершу хлопець застрелив охоронця, потім трьох учнів у коридорі школи. Після цього зайшов до найближчого кабінету і відкрив хаотичний вогонь. МВС Сербії повідомляє про 8 загиблих школярів. Учителька та ще 6 вихованців поранені. Їх ушпиталили. Кілька дітей у критичному стані. Нападник сам подзвонив у поліцію і зізнався у скоєному. Його затримали на подвір'ї школи. Мотиви хлопця з'ясовують. Правоохоронці також арештували батька школяра. Навчальний заклад обгородили. Там тривають слідчі дії. У Сербії оголосили триденну жалобу. Володимир Зеленський переконаний, що новітні винищувачі передадуть Україні. Союзники зроблять це після успішного контрнаступу, заявив президент на прес-конференції із фінським колегою. До Фінляндії Володимир Зеленський прибув із несподіваним візитом для участі у нордично-українському саміті, а також для низки двосторонніх зустрічей із лідерами Фінляндії, Данії, Швеції та Норвегії. Підтримка України у війні з Росією – одна із головних тем. Так само, як і зміцнення оборонних спроможностей Києва і конкретні кроки для наближення вступу України в НАТО. Президент Фінляндії анонсував 15-й пакет військової допомоги ЗСУ та запевнив, що за ним буде і 16-й. Речник глави української держави Сергій Нікіфоров зазначив, що після візиту до Фінляндії Володимир Зеленський не повернеться одразу в Україну, проте жодних деталей не повідомив. Ну а німецькі ЗМІ анонсують візит Зеленського до Німеччини 13 травня. І водночас пишуть, що він може бути скасований саме через його оприлюднення у пресі. Якщо говорити про дискусії щодо літаків для України, то вони переважно стосуються винищувачів F-16. У нас їх немає. У нас є винищувачі Hornet F-18, які вже достатньо старі. Також ми зараз замінюємо свої винищувачі на F-35. Це величезні витрати для невеликої країни. Але ми робимо це, тому що вважаємо, що нам потрібен сильний захист. Саме тому ми не можемо віддати Hornet, поки не отримаємо нові літаки. І, на жаль, до того часу Hornet фактично вже будуть небоєздатні. Найкраще і найпотужніше гарантії – це членство в НАТО. Поки йде війна, ми не будемо в НАТО. Ми це чітко усвідомлюємо. Але ми хотіли би, щоб окрім відкритих дверей, партнери на зустріч нам робили також якісь потужні кроки, які б мотивували українське суспільство, що це не тільки відкриті двері, не тільки якісь, знаєте, щось таке в майбутньому. Ми хотіли би підтримку сьогодні. І сьогодні політичну підтримку в цьому напрямку. Ми хочемо, щоб було запрошення для України.
Після тижнів суперечок посли країн ЄС погодили схему спільних закупівель боєприпасів та ракети для України на 1 мільярд євро. Про це повідомила Швеція, яка нині головує у Раді Євросоюзу. Подробиці поки не розголошують. Тим часом Європейська комісія запропонувала виділити додаткові 500 мільйонів євро на виробництво боєприпасів для України. Гроші підуть на скорочення дефіциту снарядів і ракет, а також на поповнення запасів самих країн-учасниць Євросоюзу. Єврокомісари пропонують надавати додаткове фінансування для європейських збройних компаній, аби вони наростили виготовлення боєприпасів калібру 155 і 152 міліметри. Саме їх зараз гостро бракує українським армійцям. Єврокомісія також закликає перевести економіку на воєнні рейки. Сподіваються, що завдяки цьому плану за рік в Україну надійде мільйон артилерійських снарядів. Тепер пропозицію ще має ухвалити Європарламент і уряди країн-членів. Мусимо переконатися, що ми можемо збільшити потужність виробництва боєприпасів. Якщо бути дуже відвертими, то через високу інтенсивність війни, яку, напевно, ніхто не прогнозував, нам бракує такого роду зброї для підтримки України. Йдеться не лише про запаси Європи. Я переконаний, що ми могли б модернізувати нашу промислову базу, аби виробляти щонайменше 1 мільйон боєприпасів в Європі для України. Це те, що можемо зробити і зробимо. В очікуванні Євробачення Україна готує широку культурну програму. У Ліверпулі, де відбудеться пісенний конкурс цьогоріч, організатори хочуть гучно розповісти про нашу державу іноземцям. Про це повідомили під час брифінгу. Разом із британцями вітчизняні організатори планують культурні проєкти та український бульвар. Це 20 локацій, де 6 із них присвячені суто українській тематиці. Іноземці також зможуть придбати мерч, різного роду аксесуари у стилі пісні наших учасників. «Серце зі сталі» – саме так воно називається. На брифінгу пояснили, що крім розважальної складової, хочуть розповісти про реалії України – агресію Росії, депортацію наших громадян і втрату житла. Як запевняють в Українському інституті, наша держава вільна у виборі культурної програми і символів, якими хоче наповнити прийдешній конкурс. Зокрема, відбудеться прем'єра нового альбому Джамали 11 травня у Ліверпулі. Цей альбом, він складається з 14 старовинних кримськотатарських пісень, яким більше ніж 100 років, які розповідають про різні куточки українського Криму. І я так само використовувала в своїх назвах тільки справжні назви міст. Британія виділила 3 мільйони фунтів стерлінгів для того, щоб ми могли провести українські проекти, для того, щоб Україну бачили, про Україну дізнали. Причому не просто про якби крізь свято, тому що ми розуміємо, що Євробачення воно здебільшого фокусується на музиці, на святі, але в тому числі по тих викликах, які є сьогодні. 3000 безкоштовних квитків українцям буде надано британською стороною в рамках, скажімо, промоційних заходів для того, щоб ті, які сьогодні не в Україні, а проживають в Британії або в країнах поряд, могли відвідати цей пісенний конкурс.